7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі минулої доби поранено 2 військових. Один із них у тяжкому стані. Супротивник 10 разів атакував позиції українських захисників. Ворог і далі застосовує заборонену зброю. Зокрема, біля Пісків, Новогригорівки, Красногорівки та Водяного накривав вогнем із мінометів великих калібрів. А неподалік Новоолександрівки та Старогнатівки з гранатометів і кулеметів. 547 заражень ковідом зафіксували в Україні минулої доби. Найбільше випадків у Києві та області, на Одещині, Донеччині і Дніпропетровщині. 25 людей померли, ушпиталили 500 хворих. Майже 800 пацієнтів одужали. За весь час епідемії коронавірусом інфікувалося 2 мільйони 240 тисяч українців. Приблизно стільки ж вакцинувалися. Новий штам коронавірусу «Дельта» виявили на Закарпатті. Про це свідчать результати аналізів, які надійшли з європейської лабораторії. Нову мутацію привезли 2 заробітчанок із Росії, де вірус стрімко шириться. Лікарі кажуть, цей штам особливо небезпечний для молоді. Перші симптоми схожі на харчове отруєння, тому медики радять не нехтувати карантинними правилами і робити щеплення. За минулу добу у світі виявили 554 тисячі нових заражень коронавірусом. Найбільше в Бразилії – понад 57 тисяч. У Європі лідер захворюваності – Велика Британія. Там за добу інфекцію підхопили майже 42 тисячі. Найбільше за останні півроку. У Латвії хочуть зобов'язати вакцинуватися працівників сфер охорони здоров'я, освіти і соціального догляду. Остаточне рішення за Сеймом. У Туреччині вже зробили 60 мільйонів щеплень. Повністю імунізовані 18 мільйонів. Загалом від початку епідемії ковідом у світі інфікувалися 190 мільйонів людей. Понад 4 мільйони померли. В Україні рекордна кількість нещасних випадків на воді. Від початку року на водоймах загинуло майже 700 людей. З них понад 70 – діти. Лише в Івано-Франківську за останні дні потонули 2 підлітків і студент. Як це сталося, розкажуть наші кореспонденти. Спека зараз неймовірна. Стовпчик термометра перевалив вже за 33 градуси. Єдине бажання – швидше зануритися в прохолоду. І саме в пошуках цієї омріяної прохолоди люди йдуть поближче до річки. Ми зараз на березі Бистриці Солотвинської, Івано-Франківську. Хоча нині будній день та на стихійному пляжі яблуку ніде впасти. Найбільше відпочивальників недалеко від мосту. Тут пологий і зручний берег. А головне – достатньо глибоко, щоб пірнати. І саме тут уже кілька днів поспіль стаються нещасні випадки. Минулої п'ятниці неподалік втопився 25-річний студент-іноземець, а за кілька днів – 14-річний підліток. Він не дуже вмів плавати, а перегріти на сонці. І тут течія підхватила, глибина, різка глибина, не вдихнув повітря, і так сталося. Не минулої доби, як на цьому місці, сталася ще одна трагедія. Втопилась 12-річна дівчинка. Вони дуже-дуже небезпечно. Вони звідти плили аж туди, потім верталися, і там може десь якась коряга або щось її затягнуло. Оскільки це діти, це є легковажність дорослих. Раз дитина перебуває у воді, то треба виділити відповідно хай 15 хвилин часу, щоб бути поруч з дитиною, не відпускати її далеко з поля зору. Так багато нещасних випадків майже в одному місці. Випадковість чи є якась причина? З'ясовувати взялися водолази. Вони обстежили річкове дно, понад 700 квадратних метрів акваторії. Висновок – купатись тут небезпечно. Перед самими опорою, тут от, де захаращено, то є яма. Дуже небезпечна яма, розміром 5 на 5, 4 метри глибини. Від учора тут постійно чергує аварійно-рятувальна служба. Також встановили знаки – купатися заборонено. Та попри це відпочивальників не поменшало. Забороняти купатися не можна, бо де ще купатися в нашому місті. Біда в тому, що всі міські зони відпочинку на берегах обох Бистриць стихійні. І жодного облаштованого пляжу. Та на сплес нещасних випадків на воді чиновники таки відреагували. Міський голова просто заборонив тут купатись, а порушників пригрозив карати штрафом на 50 тисяч гривень. Та вже наступ
наступного дня передумав. Дивіться, заборонити ми можемо, що хоч писати заборонити, але заборонити людям, йти на ріку, ну, це фізично неможливо. Має бути хоча б одне місце, де воно має бути організовано згідно всіх тих норм. Втім, коли таке місце з'явиться Івано-Франківську, міській раді не уточнили. Жанна Дучак, знову Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Військовику, який поранив 9-річного хлопчика на Житомирщині, обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Про це повідомили в Офісі Генеральної прокуратури. Я нагадаю, інцидент трапився в понеділок в Новоград-Волинському. Дитина зазнала наскрізного вогнепального поранення спини. Чи сталося це внаслідок нещасного випадку, установить слідство. Пораненого хлопчика зараз лікують у київському Охмадиті. У Черкасах 25 хлопців і дівчат пройшли вишкіл морського піхотинця. Діти відвідують міський клуб юних моряків. Двічі на рік усі охочі мають змогу взяти участь у справжніх двотижневих навчаннях. Щоправда, витримують їх не всі. Ось так із боєм підрозділ проривається до свого табору після дводенного марш-кидка. У формі, бронежилетах, шоломах та зі зброєю вихованці Черкаського клубу юних моряків беруть участь у вишколі морського піхотинця. Тому і ставлення інструктора до них, як до справжніх військових. Чого вони почали відкривати вогонь? Чому затримка? Чому я не чув пострілів? Сюди всі, бігом! Після настанов знову в бій з ворожими диверсійно-розвідувальними групами, які влаштували засідку. Це один із фінальних етапів навчання. У ньому беруть участь 25 юнаків та дівчат з Черкас та Маріуполя. Найстаршому вихованцеві – 16, наймолодшому – 12. Він наймолодший за віком, але найстарший за званням. Тут Богданові дали позивний «полковник». А все через погон, подарований військовими. Хлопець уперше на таких тренуваннях, каже, було важкувато. Ну, тому що я не привик до великих нагрузок. І ходить, бігати на великі дистанції з великими нагрузками. Вимоги до учасників і справді суворі, адже навчання проводять офіцери та бійці легендарного 503-го батальйону морської піхоти. Ганні сьогодні дозволили взяти вихідний. В неї день народження. Та дівчина не погодилась пропускати тренування. Тут краще, тут весело, тут ти вчишся. І сенс того, що ти на день народження кудись підеш, погуляєш, якщо це можна, і ще потім зробити. Такий вишкіл дітям морські піхотинці проводять вже четвертий рік поспіль. Відтоді, як 503-й батальйон взяв шефство над Черкаським клубом юних моряків. Ми їх навчаємо цьому, ми навчаємо їх бути індивідуальністю. Розвиваємо усі напрямки, які можемо. Тобто від фізичного навантаження та бойового до вивчення іноземних мов. Усі матеріальні витрати взяли на себе військові, клуб юних моряків, місто, а також волонтери. Валерій Горбенко – один з них. Його старша донька теж тричі брала участь у навчаннях, а тепер вона – курсантка військового вишу. Це драйв. Насправді це драйв, коли ти бачиш цих дітей, коли розумієш, наскільки це кайфово, в першу чергу, дітям. Вони йдуть через власне «не можу». Спочатку йдуть через «хочу, але не можу», а потім виявляється, що можуть. Щоправда, четверо з 25 учасників до фінального випробування не дійшли. Під час навчання діти мають право добровільно припинити участь. І такий вчинок усі сприймають з повагою. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Центральна Європа потерпає від сильних повеней. Внаслідок рясних злив під водою опинилися одразу кілька німецьких міст. Один чоловік зник безвісти, його віднесло потоками на вулиці. Буревій повалив чимало дерев, пошкодив лінії електропередач, затопило перші поверхи будівель. У багатьох містах каналізаційна система перевантажена. Влада просить жителів обмежити користування душем, не вмикати посудомийних і пральних машин. Негода накрила і Бельгію. Там затопило вулиці і виникли перебої з електропостачанням. У Україні закрили щонайменше 10 автомагістралей. Ураган зі шквальною зливою вирував і у Швейцарії. У Цюриху на летовищі вітер повалив дерева, перекинув фудкорт, потрощив складське приміщення і один гелікоптер. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.